76 рятувальників зараз задіяні в гасінні пожежі на вулиці Катериницька в п'ятиповерховому будинку разом з мансардним поверхом. Складність пожежі ускладнюється тим, що дуже складне планування саме мансардного поверху, а також не всюди є доступ, не до усіх приміщень. Наразі було евакуйовано 30 осіб. Є інформація про те, що в квартирах ще може хтось знаходитись, тому рятувальники працюють як на розвідку, на пошук людей, так і на гасіння пожежі. Також рятувальники працюють в складі ланок газодимозахисної служби в спеціальних апаратах для захисту органів дихання та зору. Ліквідація пожежі триває. Зараз приблизно пожежа на площі 400 квадратних метрів.